Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі колеги! Після останніх відео, де я розповідав про сою та соняшник в якості попередників для озимих зернових культур, для інших культур, з'явилося дуже багато питань. І я хочу дати на них сьогодні більш таке роз'яснення. Один мудрець сказав, що істина пізнається у порівнянні. Тобто, щоб нам дізнатися, який, наприклад, об'єкт кращий, то нам потрібно ці два об'єкти розмістити в однакових умовах. І тоді, коли ми створили однакові умови, ми можемо з впевненістю сказати, який об'єкт проявляє себе краще. Отже, тут коли ми говоримо за попередники, така ж сама картина відбувається, що люди одні вирощують сою, одні вирощують соняшник, або вирощують обидві ці культури, але в різних полях, і не так просто потім виявити, який попередник кращий. Ми в наукових установах проводимо дослідження, де в однакових умовах висіваємо різні попередники. Фактично, мої особисті дослідження полягали в тому, я вивчав різні попередники в одних і тих самих умовах. Тобто ми в одному полі висівали різні попередники, убирали їх, однаковий обробіток ґрунту робили і висівали після того, зокрема там пшеницю озиму, жито, тритікали, створювали однакові умови. І тоді ми об'єктивно могли сказати, який попередник краще. Як ви знаєте, соя і соняшник, вони відносяться до різних ботанічних груп, але дещо спільне у них є. У них стрижнева коренева система і в сої, і в соняшнику. Але розміщення в ґрунті, в шарах ґрунту у них різне. Тобто, якщо у сої більша частина коренів розміщена в верхньому горизонті, верхньому, ну скажімо так, до пів метра основна частина розміщена, то у соняшника навпаки, від 30 і глибше сантиметрів це зосереджена основна частина кореневої системи. А найбільший винос соняшник здійснює із глибини 50 і глибше сантиметрів. Фактично він ці поживні елементи виносить із підорного шару ґрунту і виносить на формування своєї врожайності. А тепер подивіться, я вам зараз покажу таблицю, де я зробив тут вам середній винос основних поживних елементів цими обома культурами. І як ви побачите, соя виносить в 2 рази більше азоту, ніж соняшник. Це на формування однієї тони продукції з відповідною кількістю побічної продукції, щоб ви зрозуміли. І це, ще раз зауважую, усереднені дані. Вони сильно можуть коливатися залежно від сортових особливостей, умов вирощування і так далі. Отже, за виносом фосфору ці культури практично однакові. Тобто і соя, і соняшник виносять приблизно однакову кількість фосфору. Але за виносом калію рекордистом є соняшник. Соняшник в 3 рази більше виносить калію, ніж соя. Але наголошую, що цей калій соняшник виносить із глибоких горизонтів ґрунту, а потім в листостебловій частині цей калій залишається. Коли перегнивають стебло, то цей калій залишається в якості калійного удобрення для послідуючих культур. А от із соєю справи інакше обстоять. Соя азот виносить із верхнього шару ґрунту. На формування високого вмісту білка в своєму насінні соя споживає величезну кількість азоту. І незважаючи на те, що бульбочкові бактерії теж залишають азот в ґрунті після сої, то більшу частину азоту все одно ця культура споживає для себе. Із-за цього після сої відбувається дуже істотний дефіцит азоту. Тобто за виносом азоту соя в 2 рази виносить більше азоту, ніж соняшник. Це треба розуміти, коли ви потім формуєте систему удобрення. Тепер поговоримо по поводу висушування. Яка культура більше висушує ґрунт? Ми теж таки проводили дослідження, і в кожному 10-сантиметровому шарі ґрунту ми визначали вміст продуктивної вологи на момент сівби озимих, який залишався після різних попередників. Так от, після сої, виявляється, у верхньому шарі ґрунту вологи містилося набагато менше, ніж після соняшнику. Але після соняшнику в глибоких шарах ґрунту від 50 і нижче сантиметрів
містилося набагато менше вологи після соняшнику в глибоких шарах ґрунту, ніж після сої. От така картина. Тому, якщо у вас дефіцит вологи, враховуйте такі от моменти, що соя більше виснажує ґрунт. Якщо не буде вологи, то будуть проблеми з одержання сходів практично і після сої, і після соняшника. Але що ще ми помітили? В різні роки по-різному здійснюють вплив ці культури на послідуючі уже культури. Так, в одні роки кращим попередником у нас була соя, в інші роки кращим попередником виявлявся соняшник. Я собі особисто поставив завдання дати відповідь на це питання, чому в одні роки соя, в інші роки соняшник кращий. І потім я почав дуже ретельно вивчати погодні умови в різні роки вирощування цих культур. І виявилося, що у надмірно зволожені і в надмірно посушливі роки кращим попередником виявляється соя. А в оптимальні за зволоженням погодні умови кращим попередником є соняшник. Чому так? Давайте розберемося, бо для мене це теж була загадкою і ми знайшли розв'язання цієї загадки. Річ у тім, що соняшник після себе залишає значну кількість падалиці. Соя теж залишає падалицю, але падалішнє насіння сої, ви знаєте, якщо воно навіть і зійшло, то воно є непродуктивним. Воно одразу гине під час впливу умов зимівлі. А у соняшника насіння прекрасно перезимовує і дає сходи на наступний рік. І існує декілька хвиль появи падалиці, залежно від кількості випадіння опадів. Так от, у надмірно зволожених умовах може з'явитися багато хвиль проростання падалиці соняшника уже в послідуючих культурах, озимих чи ярих культурах. Тобто після кожного випадіння дощу фактично іде нова хвиля появи падалиці. Гербіцидами її убрати можна, але частково. Якщо у вас 3-4 хвилі падалиці, то ви не зможете 3-4 рази застосовувати гербіцид. Максимум ви зможете 2 рази зробити гербіцид. А в більшості господарств проводять одну гербіцидну обробку. І тому, коли вже появляється падалиця в інший період, як правило, сподіваються, що пшениця її сама приглушить і проблем особливих не буде. Пшениця то її приглушує, але і падалиця теж пригнічує пшеницю. Тому, якщо падалиця вегетує, продовжує свою вегетацію, то вона чинить негативний вплив на озимі і ярі зернові культури, які йдуть уже після соняшника. Після сої, як я сказав, цієї проблеми немає. Там падалиця ніяких проблем не робить. Тому, а що відбувається у посушливі роки? У посушливі роки падалиці менше з'являється, 1-2 хвилі падалиці, але прогресують інші види бур'янів, зокрема в нашому регіоні це лобода біла і амброзія. В ваших регіонах це можуть бути ті типові бур'яни, які є в ваших регіонах. І практично в усіх, без винятку бур'янів, є пристосування до погіршення погодних умов. Зокрема, на посуху вони реагують потовщенням своїх оболонок на листі. Так звані воскові нальоти, воскові шари формуються на листі. Зокрема, от яскравий приклад лобода біла. Її дуже важко буває убрати, практично не кожен гербіцид її убере, особливо перерослу лободу у період посухи. Тому, коли ми боремося із бур'янами в період посухи, все одно частина бур'янів у нас залишається і пригнічує потім культурні посіви зернових культур. Ось чому у надмірно зволожені і в надмірно посушливі роки урожайність пшениці після соняшника буває гіршою, ніж після сої. Але в оптимальні за зволоженням проблем немає. Коли ми вчасно подолали бур'яни і падалицю, тому в такі роки після соняшнику ми маємо більшу врожайність, ніж після сої. І це обумовлюється саме виносом поживних елементів з ґрунту насамперед. Коли ви вирощуєте зернові культури після цих обох попередників, враховуйте те, що треба вносити азот.
як після сої, так і після соняшника. Незважаючи на те, що соняшник менше виносить азоту, але рослинна маса, яка залишається перегнивати після соняшнику, то ця рослинна маса під час свого розкладу, бактерії, розкладаючи цю рослинну органічну масу, вони теж споживають велику кількість азоту з ґрунту. Тобто з'являється так само дефіцит азоту, як і після сої. Тому обов'язково азотне прикореневе внесення і азотне підживлення має бути як після сої, так і після соняшника. А так, я вам так скажу із свого погляду, вони обоє, і ці попередника, і соя, і соняшник заслуговують місце в нашій сівозміні. За нормального підходу, за грамотного підходу і після сої, і після соняшника ми можемо одержувати гарний врожай і досить таки високої якості. Зокрема, останні 3 роки у мене пшениця після соняшника дає перший, другий клас зерна, так само, як і після сої. Ми маємо врожайність приблизно однакову після цих попередників. Тому поділіться, це буде цікаво дізнатися в різних регіонах. Якщо ви в одному полі вирощували сою і соняшник як попередник тримали, цікаво все ж таки почути вашу думку, як у ваших умовах складається ситуація. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!